17 червня на прикордонній заставі Бадалово, що на Берегівщині, строковик-прикордонник самовільно покинув військову частину зі зброєю та набоями до неї. Слідчі територіального управління ДБР, розташованого у Львові, повідомили про підозру військовослужбовця Мукачівського прикордонного загону, який втік з місця служби, прихопивши зброю та набої. Було встановлено, що прикордонник, який вранці 17 червня заступив на охорону державного кордону, близько обіду залишив свій пост, на трасі зупинив автомобіль і попросив водія його підвести. Вже під час поїздки прикордонник, погрожуючи автоматом, змусив водія віддати машину. Викрадену автівку знайшли на одній з АЗС. Згодом працівники ДБР затримали військовослужбовця. Його підозрюють у дезертирстві та незаконному заволодінні транспортним засобом. Це частина 3 статті 408 та частина 3 статті 289 Кримінального кодексу України.